Торік переможцем цього етапу змагань став колектив Запорізького інституту економіки та інформаційних технологій. Це і не дивно, адже підопічні Віти Матішук є учасницями вищої ліги національної першості. Окрім досвіду, дівчатам допомагає щира любов до волейболу. Волейбол для мене, ну, не знаю, навіть немає таких слов, знаєте, як передати. Ну, це для от самого дитинства займаюся, і мені дуже сильно подобається. Це для мене найкраще, що було в житті. Ну, я вже не представляю свою життя без волейболу, це як частина мене вже. У перший день змагань представниці ЗІЄІД перемогли у всіх поєдинках. За словами дівчат, це не склало їм труднощів. Впевнено розпочали і фінальну частину турніру, подолавши гідроенергетичний коледж. По суті, головним конкурентом чинних чемпіонок були студентки медичного коледжу, які торік здобули срібло. Є дівчатки, які добре грають у медколеджі. Ну, мабуть, їх треба закривати, але вони дуже сильно добре грають. Самі ж майбутні лікарки були налаштовані рішуче. У стартовому матчі серії фінальних поєдинків перемогли команду гуманітарного коледжу. Своєю грою дуже порадували наставницю. Кожен рік випускається, половина команди приходить нові. І ті нові, які підтягуються, стараються влитися в команду, це, звісно, видно. Ну, з іграми це буде більше і більше, увеличується їх потенціал і майстерство. Однак поки що ця майстерність дозволила тільки повторити минулорічний успіх. Студентки медичного коледжу стали срібними призерами. У грі з ЗІЄІД підопічні Юлії Чулакової поступились у двох сетах – 25-18, 25-17. У матчі за третє місце колектив гідроенергетичного коледжу в запеклій боротьбі подолав гуманітаріїв – 25-23, 25-19. А от найкращим гравцем обласного етапу всеукраїнських ігор визнали представницю ЗІЄІД – Христину Заблоцьку. Зазначимо, що це вже третя поспіль перемога збірної Інституту економіки та інформтехнологій. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z.